Коли саме 50-річний електромонтер Роман Белінський взявся за вишивання, уже, каже, не пригадує. Його дружина Тамара розповідає, спочатку не вірила, що в чоловіка вистачить посидючості для такої роботи. Я не вірила. Я кажу, Ром, ну це ж така клопітка робота, це все-таки жіноча, ну це ж не чоловіча робота. Роман продовжує на електропідстанції, де працює, в колег чоловіків інші захоплення. У них рибалка, охота. Роман каже, працює черговим під станції, інколи в перерві вишиває і на роботі, та каже, як сприйняли колеги-електромонтери його хобі. Просто шок. Я на роботі привикли. Як належне вже. Спочатку не вірили, що це я зможу. От саме перша робота, почаївська. Спочатку і до кінця, це перша ікона. І ніхто мені не вірив, що я її вишив, і я все-таки сам собі доказав, що я її вишив. Не комусь, а сам собі. Роман – єдиний чоловік у Селичеві, який вишиває хрестиком, каже його теща Раїса Вознюк. 86-річна жінка пригадує, чоловіки і тітки з сусіднього села також вишивав. Тому, каже, не вважає вишивання дивним заняттям для сільського чоловіка. Він не хрестиком, а гладдю. Простіні, треба було настильники повишивати, треба було наволочки повишивати. Теща Романа продовжує, зять вправний не тільки в вишиванні, а й у всякій роботі в господарстві. Десь такий дар в його, чи я, знаєте, це ж не такого, щоб це мужчина сів і вишивав. А в нього та і до всього є, не тільки, що це до вишивки. Що він задумав, то він те і робить. Він, ну все, знаєте, може, і женську роботу, і мужську. Дружина Тамара каже, захоплюється роботами чоловіка. Дуже я отримую до цього задоволення. І сама говорить, купує чоловікові нитки для вишивання. Вони сміються, да ви що, да не може бути такого. Тамара розказує, чоловік спершу соромився свого захоплення. Ми приходимо в храм, вже робота закінчена, ми її управляємо в рамочку і приходимо, ми її маємо святити. То він перші якось роботи, він так з крадькома так занесе у вівтар, це, щоб не менше бачили. А вони всі ж люди, як ворони, стоять. Рома, ну покажи, що там вже ти сьогодні там нове приніс. За словами Романа, вишивання настільки його захоплює, що, каже, ладен півдня розбирати і відтворювати візерунки. Приходили інші роботи, а вони захвачували ще більше, і такого не пізда, а так же краще, ніж те, що було. І далі важче, і більше, і таке. Гіонтоманія зараз пішла. Коли приходить узор, от він, як знаєте, так виклик. Ти його бачиш, що ти його вишиваєш. Да, він може бути великий, навіть він може бути маленький, але в тому він проситься. Просто нас очима він просить, що ти його починаєш робити. Кожну ікону, розповідає Роман, вишиває від місяця до півтора роки. За 30 років, відколи захоплюється вишивкою хрестиком, каже, вишив більше 40 образів святих. А Тамара розповідає, про що мріє її чоловік. Мріє в нього була, казав, я піду на пенсію, Тома, і вишию такі, йому дуже подобається природа, гори, річка, такі, щоб такі мобери, там якісь пейзажі такі. Жінка додає, жодної своєї роботи Роман не шив на замовлення і жодної не продав, тільки дарував людям. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.